Зневага до корінного народу має бути покарана. Голова Меджлісу Рефат Чубаров обурений висловами викладача Національної академії образотворчих мистецтв. Ігор Дудник дозволив собі низку ксенофобських дописів щодо кримських татар та навіть відкритих погроз корінному народу на своїй сторінці у Фейсбуці. Множив радянську пропаганду про зрадників та буцімто чужинців на своїй землі. Реально, треба шаблю дідівську діставати, щоб голови татарські рубати. Щоб закінчити тему татарську. Я не маю проти ні проти них, ні проти якого іншого етносу. Ну але хуй вони так, ми їх приютили, а вони приїхали і виються. В коментарі до Дудника прийшли обурені люди, серед яких і історик Вахтанг Кіпіані. Батьківщина кримських татар – Кимирил, Узбекистан. Ігоре, тоді батьківщина сотень тисяч українців – Сибір. 3 останні дописи про зрадників і когось, хто їх прихистив – це біда. Не вірю, що людина, яка читає, може таке писати. Вахтанг, я вас дуже поважаю, але татари – мразь. Після розголосу Дудник видалив ворожі дописи та записав відеозвернення. Невпевнено вибачився, мовляв, переніс особистий конфлікт на весь кримсько-татарський народ. Але заявив, що жодної ксенофобії в словах про різанину немає. Це, каже, історичні факти. Що я понаписував? Історичні факти. Це реально, це так було. Значить, Каха була работорговчим містом в 17 столітті. Це історичний факт. Запорозькі козаки воювали з кримськими татарами, і, власне, і Запорозька Січ була створена як форпост від кримських татар. Про Узбекистан я ще написав, це теж реально батьківщина там багатьох кримських татар, куди їх виселив Іосиф Вісаріонович, від якого і ми, українці, постраждали. Зневага та ксенофобія заохочуються керівництвом вишу, наголошує випускник академії Халіл Дєрвішев. Каже, Ігор Дудник лише посіпака проректора. Постоянный шовинизм, третирование нацменьшин – все это из-за закостенелой советской системы. А те, кто пытаются что-то в ней менять, оказываются под давлением откровенной мафии, откровенной мафии в лице серого кардинала, первого проректора Андрея Яланского. Ранее человек в таких вещах не был замечен, и меня самого это удручает, потому что, не знаю, он уже это сказал, и просто, как по мне, он не должен там работать. Если это даже у него какое-то психологическое отклонение, если он действительно душевно болен, то я думаю, что просто мне его искренне жаль, но, к сожалению, такие люди не должны преподавать. Ксенофобські закиди викладача аналізували в Меджлісі. Завтра голова представницького органу Рефат Чубаров звернеться до академії з вимогою звільнити Дудника з посади. Спочатку пропонуємо, що ця людина з такими поглядами, вона не може працювати викладачем. І тут проблема не лише, що в неї загально є ксенофобські настрої до людей іншої, відмінних від його культури і таке інше. І такі люди, вони дуже, з нашої точки зору, дуже проблематично, щоб вони працювали викладачами. Владислав Стожук, Заман, АТР.